Так, розповідай. Мене тривожить тільки коліно. А воно тебе це не тривожило, Сіко? Так, довго. Ні, защелкувати не почала. Ні, просто у мене почало воно боліти, особливо коли... Як лежиш, сидиш при нагрузці? Ні, коли я згинаю його, особливо ось тут болить. Оце навіть зараз згинаєш, воно буде? Ні, зараз ні. Якщо довго посиджу... Вона не розказується. Сидіть отак, ну, зігнуті ноги. Хорошо. Руки виставай сюди, поворачуйся так. Раз, стой, руки повісила і стоїмо. Так. От мама дивиться. Бачиш, який тут зазор. І це мало того, що рука так завернута. Ти стой, ти стої всю. Бачиш, як ліва рука? Так, бачу. Тобто вона завернута. І тут ось, іди сюди. Тут ось більше, бачиш? А тут менше. Тобто вона отак закручена. Закручена. Це раз. Не ворушись, стой. Ну і тут по-разному трапеція, бачиш? Зовсім по-разному. Ну отож. Це раз. Потім, валюс у неї все-таки є, він права нога, бачиш, понизу подивись, у нас підвернута. А болить коліно ліве, так? Все, тепер дивися, які зазори, бачиш? Який... Бачу. Хорошо, ложись на стіл. Вперед. Ну іди дивися. А в неї ця нога, бачиш? Хто знав на сіку? Так. Що ти розкривила, так? Ну так, да, ну проти Вані разом в одні. Що, далі не йде. Угу. Це ще нічого. А оця дивиш, а? Чуєш, як кричить? Чую. Право. Перетягнути. Ладошка. Дивися навіть тут, бачиш, як ця нога. Це так видно, що звище. Раз. Згинаю. Хорошо. Не тріщить так. Свободно ходить. Раз. І ця нога йде. Хорошо. А в колінняєш? І не тріщить. Вона ще більш-менш нормальне состояние. Ну, тільки перекручено. Треба було тоді не бросати, а якось її робити, піддержувати. Так, все, вставай. Не пригай так, вставай. Поб'єш мені болти. Не коліна, а болти. Болти поб'єш. Ну, вона навіть і сидить отак, бачиш? Бачиш, де цей локоть? Так, бачу. Закручує. Дай діафрагму, де то? Підтягнута і закручує. Раз, побачимо. Ну, так, ще нічого. І сюди ще нічого. Ну, хорошо, по точкам що там, больно? Так. Ні. Ні. Так. Ні. Ні. Ну, воно напряжено. Навіть якщо не болить, через кілька сеансів почне боліти. Так. Ні. Це все напряжено. Ну, так, да, тут чувствується просто. Да, да. Так, так. А от так? Ну, так, неприємно. Не нравиться тобі так. А тут дужче не нравиться. А от так? Ні, тут нормально. А так? І тут нормально. Так. І тут. Хорошо. Запоминай, куди зрення достає. Запомнила? Хорошо. І сюди запомнила, да? Сюди лучше поворачується. А ну стоп. А, ривок є. Ось несколько раз крутнув, бачу, вже м'якше пішло. Ну ладно, може не показало, слабо. Красне пятно. А, ну так, то ж не таке було. Я ж не помню. Оце перший признак гіпертонії. А ну стоп, пам'ятаєте. Так, стрес, вона ж так родилася. А, родилася? Так. Да. Ну, значить, тоді я дорогім. Я не помню, це ж всі кого-то вже пройшли. Коли я був, ходів 5 назад і вичі. Та більше це ми розповім, 17-та мені. 7 год уже. Так, це не більше, 17, так? Да? Ну, буде, так. Да. Все, мовчим. Хоча поки ми скачаємо, можна балакати. Де і давлення должно бути 100 на 60, 90 на 60. Якщо воно вище або нижче, то не годиться. І пульс теж 60.
Ну, от у ній зараз буде дуже правильно. Одинадцять, 56, 70 пульс. Ну, чуть-чуть верхня повыше. Нижня чуть-чуть на 5 низку вату. А зараз подивимося, що в кінці сеансу буде. Може нормалізуватися, спонажитися, а може підніметься. Треба зараз подивитися, як воно буде. Так, ручки повісимо. Запомнила, куди поворачувати. Ну, зрення куди достаємо, так? Кожен бок сюди. Що, голова закружилась? Ні. А ти, як коліно зараз перестане менше боліти, ти замітиш, що воно менше стало? Та ні, воно сьогодні почти не болить. Тобто тобі треба і посидіти, да? І... Ну так, да, мені так. Да. Поворачуємо раз. Так як і було, так? Да? Ні, взагалі не як і було. Далі? Так. Да. Ну я не замітив. Ти замітила, так? Да? Да. Хорошо, іди сюди. Річте сюди. Ну, чуть-чуть не так стало, зазори не такі стали, ну все одно разом. А мене, знаєте, смущають, це ж її пальці на ногах, це замина. А що в неї? Ну, це тільки вона попробувала на місто. А що, підтягується так великий палець? Ну, вони так стоять. Отак, отак піднімається, так? Да? Ну, так, да, якось так. Ну, це із-за того, щоб ноги спасти на стол. Слухай, та ліган, так? А ну-ка, вперед опять. Раз. Все, дивись, навіть їх не трогай, іди дивись. Ага. Бачиш? Дивись, раз. Я все одно мені навіть так довше, ніж ця. Ну, чуть-чуть може. Ну, не так, як було, так. Так це ж я тільки поправив. Угу. Та ну це зараз раз. І це легко достає. Угу. Тріщить. Так, тьотя, вставай. Живо. Подожди, може, да, так. Хорошо. Бачу, я забув, що в неї те п'ятно та й тоді було. Ну, зразу побачив. Я думав, вона тут у неї зараз прийде, все болить, а вона ще й... Ну, вас, тільки чуть-чуть пускалі воспали, крутили її. А я тоді не пам'ятаю, було в неї, бо вона перекручена тоді, чи не була. Якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, вона ще переключена не пам'ятаю, ти теж? Та наче і не було. Ну, ні, не було таке. Так, да, і ну тут вже більше, тут ну, вразні. Ну, там разні того. Да, і трапеція не... по-разному. Навіть оце, зараз оце вся сторона більша, вона тут. Ну, чуєш? Обучення. Та ось у мене ж дочка зараз учиться в медакадемії. Ну там просто треш, там їх так ганяють, так. Вона сидить, та ні, вторий. Просто убилася. І не можу ще робити, тому що вона по 2-3 неділі там сидить.